Всі у масках, а кількість пасажирів у салоні має дорівнювати кількості місць для сидіння. Саме так повинен працювати громадський транспорт в умовах жорсткого карантину. Водії запевняють, усіх правил дотримуються. Просимо одягти маску. Якщо не хоче, значить ругаємося, поки не одягти. А ми всі говоримо, щоб одягали маски, це обов'язково. По кількості місць возите чи як? Це от бачите, скільки возимо. Пустий салон. Ну це в день, а вранці, ввечері? Конечно, по сидячки. Бувають конфлікти, не хочуть одягати, це нормально. Що робите? Становимося, висаджуємо, убіждаємо. Словам кермувальників вторять і пасажири, мовляв, натовп лише у час пік. Людей без масок помічають зрідка, але водії завжди роблять зауваження порушникам карантинних обмежень. Днем нормально, а утром, звісно, в час пік люди бувають стоя їдуть. Ну, на роботу треба, є хто без масок. Ну, в основному водителі заставляють всіх на уході одягати маску, обов'язково. Не всі носять. Я в цьому возмущаюсь. Треба, щоб всі носили маски. Зараз я от смотрю, люди в масках, всі в транспорті в масках заходять. Ну, а так я дуже мало їжу, тому я не можу сказати. Але коли в салоні автобусу немає журналістів, і пасажири, і кермувальники ведуть себе інакше. Ольга переконалася у цьому на власному досвіді. По моєму розчаруванню, коли я зайшла і спокійно розплатилась, стояла і... Просто їхала в маршрутці, ніхто не проявив ніякого внимання, тому що я знаходилась без маски. Дівчина каже, часто бачить в салонах людей без засобів індивідуального захисту, які доволі агресивно реагують на будь-які зауваження. І потім я навіть сама наділа маску, я побачила, що другий чоловік зайшов в маршрутку теж без маски. Я зробила йому замечання, але він просто став гризатися. З боку водія – нуль реакції на пасажира без маски. Моя робота за чотири, розумієте, за чотири. Якщо я ще буду дивитися, хто в масці, хто в шапці, ну, як би, біда, печаль, за ДТП мені ніхто не прийде і не скаже. Ти ж за маски дивилася, а потім от ДТП і, як би, будь-чи. У міській раді кажуть, дотримання протиепідемічних правил перевіряє спеціальна інспекція. Однак, коли на дворі температура нижче нуля, вона не працює. Що ж до перевищення кількості пасажирів у салонах, у час пік виконати вимогу число людей дорівнює кількості сидячих місць просто нереально. Я, як людина, яка за останні три тижні проїхав пів України, я вам скажу, ніде це не відбувається. Тобто всі міста, там, Львів, Вінниця, Кам'янець-Подільський, Чернівці, Івано-Франківськ, Тернопіль, ніде цього в країні немає. Тобто всі возять відповідно до тої кількості, яка має попит. Поліція в рейди по маршрутках теж не ходить, а відтак є штрафи чи немає. Відповідальність за носіння маски в громадських місцях та за своє здоров'я залишається виключно на кожному з нас. Інна Таранець, Олександр Вірнігоров, Open News, телеканал «Відкритий».